Для 77 дітей полеглих героїв влаштували захід до Дня Святого Миколая. У нас проводили, виступали дітки, співали, грали на гітарі. Мені найбільше сподобались танці під пісню «Стефанія». Ми цінуємо своїх батьків, які воювали за нашу країну. Сьогодні зірки українські з Хмельницького виступали. Мені сподобався виступ Сіні, як він співав. На концерт запросили відомих хмельничан, які співали для дітей, показували танцювальні майстер-класи та мотивували. Моя участь заключалася в тому, щоб буквально в декількох фразах розказати про себе, надихнути дітей, які сьогодні були в цьому залі, щоб вони в майбутньому, скажімо так, знали, як жити, йшли до мети і, умовно кажучи, у нас була така сьогодні місія замінити цим дітям батьків, тому що ми розуміємо, що за діти сьогодні були в залі, і тому ця місія була в нас, скажімо, така почесна. З подарунками до дітей завітав і Святий Миколай. А ви чекали сьогодні Миколая? Сподіваюсь, що історія наших відомих зіркових хмельничан вас надихнула на великі перемоги. Так, друзі? Отож, мрійте, впевнено йдіть до своїх цілей та добивайтеся своєї мети. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.